В зоні проведення антитерористичної операції противник продовжує грубо порушувати мінські домовленості. Бандформування завдають вогневих ударів по позиціях українських військ з 122-мм гаубиць та 120-мм мінометів, що на початку березня у двосторонньому порядку мали бути відведені від лінії бойового зіткнення не менше, ніж на 25 кілометрів. Так сьогодні, 13 березня, на Донецькому напрямку з 11.20 до 12.10 зі 120-мм мінометів незаконні збройні формування обстріляли наш опорний пункт поблизу селища Піски. З 11.30 до опівдня бойовики вели артилерійський вогонь по Авдіївці. Крім того, мінометних ударів зазнали селища Опитне і Миколаївка. На Маріупольському напрямку триває бойове протистояння наших військ з російсько-терористичними угрупованнями поблизу селища Широкіне. За день тут ворог 6 разів обстріляв позиції сил АТО зі стрілецької зброї та гранатометів. Загалом з 6 ранку і до 19 години вечора ворог 20 разів порушив режим припинення вогню.